Вітаю! Мій позивний Северин. Я боєць 20-ї бригади Любарт 1-го корпусу НГУ «Азов». Сьогодні я розкажу вам про РДС-40. Вага даного апарата 35 кг. Вага триноги 20 кг. Ця тринога, що зараз знаходиться у нас, є полегшена і вона важить 9 кг. Калібр його 40-й. Розмір вога 40 на 53. Скорострільність даного апарата 370 пострілів за хвилину. Проте вона йде недоцільною, тому що втрачається кучність. Максимальна дальність пострілу РДС-40 – 2 км 200 метрів. Прицільна дальність – 1 км 500. Для ефективної роботи з РДС-40 достатньо 3 людей. Це командир розрахунку, який отримує дані про стрільбу і розраховує їх. Другий – це навідник, який наводить РДС і робить з нього постріли. І номер обслуги, який підносить БК, заряджає його та чистить і обслуговує. Гранатомет РДС не є складний в експлуатації. Але, як казав мій минулий командир, як і БМВ на гражданці любить масло, так і РДС нас любить масло. Якщо порівнювати РДС-40 з його аналогами, наприклад, з МК-19, МК-19 краще своїми деталями, тобто якістю металу, МК-19 краще затягує воги, і на МК-19 краще стріляти мортирною стрільбою. Проте ми не хочемо ображати турецьких партнерів. РДС-40 – це офігенна бойова машина, яка чудово себе показує. Якщо порівняти РДС-40 з танковим гранатометом АГС, якого в нас називають «Собака», то порівняно з ним наш РДС має більшу вбивчу силу за рахунок більшого вогу та більшої дальності польоту самого вога. Умови сучасної війни порівняно з минулими роками дуже змінилися. Проте РДС-40 залишається актуальною зброєю. Здебільшого ми працюємо по живій силі противника, змушуючи їх припинити наступальні дії. Ми також працюємо по легкоброньованій техніці, яку цей апарат з легкістю може пробити. Станковий гранатомет насправді дуже страшна зброя. Є багато історій, де по нам працював АГС. Ці історії є неприємними, я оставлю їх при собі. Також є багато історій, де мої побратими точно працюють по противнику. Є історії, де попадають прямо в голову. Є моменти, де попадали в спину, розлітаються руки, ноги. Все як має бути. Можливо, ми знайдемо ці відеоматеріали і також вам їх покажемо. Да, правильно наведені. По нижній посадці. Є? Есть. 4, да? 5. 5. Давай. Ворожа піхота чекає, поки саме ти відпрацюєш по ним з РДС-40. Доєднуйся до гранатометного взводу РВП 20-ї бригади Любарт. Вітаю! Моє псевдо Тотен, я боєць 20-ї бригади Любарт 1-го корпусу НГУ «Азов». Сьогодні я розповім про роботу зі 120-мм мінометом, принцип його застосування в сучасній війні, з чого він складається, яким типом мін ми працюємо. Існує декілька видів та типів мін. Це осколочно-фугасні, до прикладу, американського виробництва Mortar Shell, Югославка, ХЕ-120 та українського виробництва ОФ-843Б. Це осколочно-фугасні міни, які використовуються для подавлення живої сили противника, затримки або знешкодження його ж техніки, руйнації його фортифікаційних споруд,
мінімальних укриттів або просто подавлення заборону дій. Існують ще інші типи мін, до прикладу, як освітлювальна міна, вона використовується в нічну пору для освітлення певного квадрату. Ще є такі так звані міни-дими, використовуються для прикриття евакуації, для наступу, для обману так само, або відволікання уваги. Найчастіше ми використовуємо осколочно-фугасні міни, до прикладу, як це американського виробництва Mortar Shell та українського виробництва ОФ-843Б. Розпочну з американської міни Mortar Shell. Її головний плюс – це те, що вона постачається до нас одразу вся споряджена та готова до бойової роботи, а саме в тубусі. Що потрібно? Просто відкрити тубус, достати, зняти запобіжне кільце, визначити певну кількість порохів, яка розраховується до того під час роботи. Ще важливий її плюс в тому полягає, що ще з заводу вона йде з одинаковою вагою, як самої міни та самих порохів. Так як українського виробництва, до прикладу, як ця ОФ-843Б, перед роботою ми маємо зважити саму міну, зважити пороха, а міна важиться з певним типом підривника. Зараз я вам покажу, з чого вона складається та як взагалі спорядити міну до бойової роботи. Основне – це сама міна, в народі болванка. Як ми маємо її спорядити? Існує піропатрон, який забивається в хвостову частину міни. Це доволі непросто робиться. Після цього, відповідно на дистанцію, на яку нам потрібно працювати, ми маємо визначити, скільки порохів нам потрібно. Далі ми маємо накрутити, нацепити пороха. Саме цей вид називається мішечки. Вони привітинно просто цепляються на хвостову частину. Швидким рухом та рівномірно розподіляється по задній частині міни хвостовика. Після цього ми маємо спорядити на саму міну підривник. Саме це підривник М12. Ми маємо скрутити захисний ковпачок міни та наживити сам підривник. Міна майже готова до пострілу, залишається декілька нюансів. Це зняти колпачок та на самому підривнику існують два типи підриву. Це контактний та з затримкою. Якщо зрівнювати саме ці дві міни, Mortar Shell американського виробництва та ОФ-843Б українського виробництва, головний плюс першого типу полягає, вона є більш стабільною у повітрі і головний фактор, вона більш точніша. Якщо дивитися на українську ОФ-843Б, вона є доволі також точна в правильних руках, але її мінус полягає в тому, що з заводу в неї різноманітна вага. Тобто ми маємо перед кожною бойовою стрільбою важити кожну міну під кожен тип підривника з певним типом порохів. І тільки після цього ми можемо починати працювати з цією міною. Зараз максимально коротко я розповім, з чого складається міномет, принцип його роботи кожного механізму. Це опорна плита, ствол та двонога. І поворотні механізми та сам прицільний засіб. Для роботи з самим мінометом потрібні 4-5 осіб. Перша з них – це командир розрахунку, він відповідає за коригування вогню, надання інформації навіднику та своєму особовому складу. Другий – це сам навідник, він відповідає за те, щоб вносити в прицільний засіб певні значення та наведення вогню на певну ціль. Третє – це помічник навідника, він допомагає навіднику рухати сам міномет в залежності від поставлених задач та цілей. Четверте – це споряджаючий. Він споряджає міну так, як йому скаже командир розрахунку або навідник. П'ятий – це заряджаючий. Він відповідає за те, щоб взяти саму міну та закинути правильно її в ствол. Адже кожна робота важлива і треба її робити з великою точністю, щоб точніше попасти в ціль. Саме цей міномет МП-120 орієнтовно важить 270 кг. З осколочно-фугасними мінами, які ми застосовуємо, ефективна його дальність до 6 км. На дальнобіях це може бути 700. Позаду мене знаходиться стандартна артилерійська бусоль, а саме ПАВ-2М, яка використовується для орієнтування вогневого засобу в просторі. Саме в нашому випадку це міномет. Адже робота міномета полягає в тому, що кидаючи міну в ствол, вона летить в ціль, і ми не бачимо, куди ми потрапляємо. Для цього існують
розвідка, аеророзвідка, яка вже коригує вогонь. Тактика застосування мінометів в нинішніх реаліях війни трошки змінилася через появу сучасних дронів. Потрібно більш ретельніше маскуватися, робити це більш хитріше, робити фейк-позиції, або, як в нашому варіанті, це або закриті, або відкриті позиції. В чому полягає плюс закритої позиції – це особовий склад знаходиться безпосередньо вже в укритті. Сам міномет знаходиться в укритті, адже противник через ефективність нашого маскування не може точно виявити нашу позицію, але в нього є засічки, де приблизно в якому квадраті ми знаходимося, і через великий ресурс снарядів противника він може просто подавляти вогонь. Під час чергового наступу противника, а саме це був механізований штурм, нам по радіації поступила команда навестися та відкрити вогонь по вказаним нам цілям. Так склалося, що з другої міни ми влучили прямо в БТР, через що це зупинило рух самої цієї техніки. Ворожа піхота вискочила, розосередилась по кущам-посадкам. І через високу ефективність нашого розрахунку ми доволі точечним вогнем, помаленьку, але знищили противника. Був ще такий випадок, що після рутинної роботи відпрацювання по противнику ми все замаскували, підготували все для майбутньої роботи та пішли відпочивати в бліндаж. Нічого не очікуючи, по рації повідомляють нам, що в нашу сторону рухаються два противника. Потрібно було швидко прийняти рішення стати не мінометником, а перейти в роль піхотинця. Ми вискочили зустрічати ворога, розосередились по певних позиціях та готові були зустрічати ворога, проглядали сектора, можливі його підходи. Але наші друзі БПЛА та FPV-шники затримали ворога та знешкодили його. Після цього наша звичайна робота як мінометниках припинилася, і подальші пару днів ми працювали як піхотинці, підготовлювали собі СП, проглядали сектори можливих підходів противника та були готові зустрічати його в будь-який час доби, адже у нас були для цього прилади нічного бачення, тепловізійні пристрої. Таких накатів ворога на нашу позицію було декілька. Один з них – це їм вдалося підійти до наших позицій максимально близько, але знову ж таки друзі БПЛА і FPV-шники їх знешкодили, але треба було переконатися, що вони повністю знищені. Ми пішли, так скажемо, доконтролити противника та забрати його радіостанцію для того, щоб прослуховувати його плани, майбутні дії та знати його кроки. Пройшло все вдало, якісно, ми вилучили у ворога його радіостанцію та були обізнані вже в його майбутніх планах та діях. Якщо шукаєте віддалену роботу, запрошуємо до нас в ролі ландшафтного дизайнера. Головна перевага – це знищення будівель противника, його укриттів інфраструктури та живої сили і його техніки. Буде гучно, весело, а найголовніше влучно, не на користь противника. Тому запрошуємо вас в 20-ту бригаду «Любард», а саме в мінометну батарею працювати на 120 мм мінометі.